Питання, яке ми зараз розглядаємо, є надзвичайно важливим, тому що воно стосується агресії Російської Федерації проти нашої держави. Там, де Російська Федерація за рішенням свого президента Путіна не спромоглася захопити територію через спротив українського народу, через те, що тисячі, десятки тисяч українських добровольців, Збройних сил України стали на захист нашої держави і не дозволили їм захопити нашу державу, то тактика хижого ворога Російської Федерації стала більш підступною. Вони почали завойовувати інформаційний простір. І, на жаль, мушу констатувати, що тут вони розвивають свій успіх. Ми не чинимо спротив належним чином. Міністерство інформаційної політики, яке ми прийняли рішенням цього парламенту, воно не є достатньо ефективним. Воно мало розробляти відповідну стратегію захисту інформаційного простору нашої держави. На жаль, ми не маємо ефективного механізму, який би захищав телеканали, засоби масової інформації від ворожого впливу російської пропаганди. Чому важливо називати російську пропаганду саме пропагандою, але не свободою слова? Тому що російська пропаганда не має нічого спільного зі свободою слова. Тому ми маємо прийняти важливе рішення захистити нашу державу від щоденної ворожої пропаганди, маніпуляції і підміни понять, що немає жодного просто принципу свободи слова.